Патрульній поліції Луцька виповнився рік. На урочистості приїхав заступник голови Нацполіції України, наш земляк, підполковник Олександр Фацевич, та перший заступник начальника департаменту патрульної поліції держави Олексій Білошицький. Не пощастило взяти участь у святі бійцям другої роти, які цього дня чергували, охороняючи правопорядок в обласному центрі. 19 грудня 2015 року на театральному майдані обласного центру 165 юнаків і дівчат прийняли присягу. Так розпочалась історія Луцької патрульної поліції. Річницю відзначали у Палаці учнівської молоді. У фойє організували виставку світлин із життя патрульної поліції обласного центру. На свято охоронці порядку прийшли разом із сім'ями, запросили друзів і почесних гостей. Серед них і луцький міський голова Микола Романюк. Із того часу, коли у нас постала патрульна поліція, стало набагато простіше. Люди стали більш впевненими. Ну, безперечно, на початках там треба чи не треба, викликали поліцію. Але сьогодні відчувається менше порушень громадського порядку. Навіть такі прості елементарні речі, як там десь, перепрошую, алкоголіки у дворі збираються, розпивають спиртні напої, вже вони знають, що сусіди можуть викликати патрульну поліцію. На початку урочистостей пригадали, що все розпочиналося. Переглянули добірку сюжетів, серед яких і доробок нашої компанії про роботу у луцьких патрульних. Заступник голови Нацполіції України підполковник Олександр Пацевич та перший заступник начальника департаменту патрульної поліції держави Олексій Білошицький вручили погони, медалі та грамоти працівникам патрульної поліції обласного центру. Серед відзначених начальник сектору озброєння управління в Луцьку Ольга Денисюк. Вона 12 років в органах правопорядку. Цей рік був, напевно, найтяжчий з усіх цих 12 років. Але я думаю, що сумісна наша співпраця і наше бажання вносити зміни вносити свій вклад в реформу, які зміни у поліції, я думаю, що налагодиться. Лейтенант патрульної поліції Роман Герасимчук отримав подяку командування управління у місті Луцьку. Ми за цей рік дуже зміцнилися в плані юридичному. Так само набралися досвіду. Є вже певна практика. Коли приїжджаємо на будь-яке вже завдання, в нас вже є відповідний алгоритм дії, як діяти в певній ситуації. З першою річницею працівників патрульної поліції привітали представники обласної влади, волонтерських організацій. Нагородили переможців дитячих конкурсів малюнків і відеороликів. Відзначили співпрацю з Волинською регіональною дирекцією НТКУ. Під час прес-конференції для працівників ЗМІ заступник голови Нацполіції України Олександр Пацевич схвально відізвався про роботу патрульної поліції міста Луцька. Він також повідомив, що з лютого 2017 в області відбудеться черговий відбір у патрульну поліцію, яка працюватиме в Ковалі і в дорожню поліцію. Але головне – виправдати довіру людей. Ми маємо довір'я, щоб хороший кредит довір'я, щоб це довір'я, я говорю відкровенно, щоб це довір'я добитися, нам потрібно працювати, усовершенствувати свої навички, відповідно, да, молоді, але вже результат є. Я цей результат бачу, я цим результатом доволен. Усі бажаючі залишили побажання патрульним поліцейським у спеціальній книзі.